был изобретен в Соединенных Штатах Америки и называется принципиально петля Giles. Он состоит, в принципе, из крепления заднего, которое тоже может отсутствовать и крепиться только на заднюю тапку, крепления переднего и так называемой системе сброса, либо системе удлинения этого ремня. Триточка дозволяє зручно переносити зброю, швидко переводити її в бойове положення, міняти прикладку з правого на ліво плече, звільняти руки для зміни зброї чи іншої роботи. Є можливість взагалі зручно закріпити зброю за спиною. Например, когда вы спускаетесь где-то по веревке, то есть оружие вам не должно мешать, не должно нигде болтаться и причинять дискомфорта. Не мешает движению, видите, ровно по спине, то есть любые манипуляции, прыжки и так далее, оно никуда не девается, ничего с ним не происходит. Це просто петля, що одягається на одне плече. Таку можна зробити із будь-якого двоточкового ременя. Перевага одноточки – простота, а недолік – коли ви випускаєте зброю з рук, вона бовтається, як заманеться. Зараз набрали популярності двоточкові ремені, які швидко регулюються. Вони позбавлені недоліків одноточки та простіші за триточковий. Із двохточковим ременем зброя надійно кріпиться. Не б'є по геніталіям, коли ви її випускаєте, як з одноточкою. У ремені немає кінців, що бовтаються та заважають прицілюванню. Фіксація дуже важлива, щоб при ходьбі зброя не била по ногах. На випадок тривоги при наданні медичної допомоги є функція швидкого вивільнення зброї. Потягнувши за це кільце, ви звільняєте зброю від фіксації. Це є система швидкого приведення зброї до вогню.